Кількість спостерігачів тут в Україні, ну і крім того, збільшується кількість жертв. Нині на цю хвилину маємо 13 українських військових, які загинули в бою біля міста Волноваха. Це на Донеччині. Ви дивитесь «Час новин». Мене звуть Яніна Соколова. Я дякую, що ви нам довіряєте. Як я зазначала на початку випуску, дійсно маємо цифру 13. Саме стільки українських військових загинули в бою біля міста Волноваха. Це на Донеччині. Такі останні дані оприлюднив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. За його словами, бойовики хотіли захопити місто, проте вояки не дали їм можливості пройти далі. Кількість поранених чільник держави не назвав. А за даними Донецької обладміністрації, ушпиталили 31 людину. Водночас з боку терористів повідомили про 20 загиблих і 42 поранених бойовиків. Сепаратисти обстріляли блокпост українських військових із засідки. Під час атаки влучили у БМП, через що здетонував боєкомплект. Саме через потужний вибух, за даними Міноборони, загинули і були поранені учасники антитерористичної операції. Страшно це говорити. Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Вони дають, щоб познімали всі. Комбата витягнув. Пів голови не мав комбат. Йому 27 років. Я оказував допомогу, яку я мог. От, все посвідчення починається з 5 утра. От, ранених возив. Це мені дочь сказала, що там почалась війна. І я сюди швидко приїхав оказувати допомогу. У Черкасах, зазначу, затримали людину, яка є українським офіцером, якого нині можемо сміливо називати сепаратистом. Про це трохи далі. Перед тим, зазначу, маємо точні дані. Загиблі, про яких я щойно говорила, військовослужбовці 51-ї окремої механізованої бригади, яка базується у Володимирі Волинському, у зв'язку з трагічною загибеллю силовиків 23 та 24 травня. В Луцьку оголошено днями жалоби. Відповідне розпорядження підписав і міський голова Микола Романюк. У Черкасах СБУ затримали українського офіцера-сепаратиста. За повідомленнями спецслужби, затриманому майору інкримінують підбурення населення до збройного повстання проти чинної влади. Через соціальні мережі затриманий шукав спільників, також поширював електронні листи з активними сепаратистськими закликами. Під час обшуку квартири офіцера СБУ знайшла підтвердження антидержавної діяльності затриманого. Співробітники управління СБУ припинили протиправну діяльність 31-річного військовослужбовця, який через соціальні мережі розповсюджував заклики до мобілізації та до збройної боротьби проти чинної влади, а також розсилав електронні листівки із зверненнями до військових не виконувати накази їх командирів. Ну і далі інформація наступна. Близько 3000 міжнародних спостерігачів приїдуть на вибори до України. Про таке повідомив заступник голови ЦВК Андрій Магера. В Центральній виборчій комісії зареєструвалося 19 місій від міжнародних організацій, стільки ж спостерігачів від іноземних держав. Найбільше спостерігачів надіслала Польща, Сполучені Штати Америки та Литва. Задля безпеки у ЦВК переконливо просять міжнародних представників не відвідувати Донецьку та Луганську області без узгодження із правоохоронними органами. Найбільшу кількість спостерігачів подали на реєстрацію Республіка Польща – 61 особа, 31 особа зареєстровано від Литовської Республіки, 38 осіб зареєстровано від Сполучених Штатів Америки. У мене є прохання до керівників місій. В тих випадках, коли ви приймете рішення про відвідання окремих місцевостей Донецької чи Луганської областей, обов'язково попередньо з цього приводу зв'яжіться з контактною особою як з Міністерства закордонних справ України, так і з Міністерства внутрішніх справ України. Ну і повертаємось до теми антитерористичної операції. 14 поранених українських військових лікуються нині у Харківському військовому шпиталі. Десантники та бійці Нацгвардії проходять лікування, після чого їх направлять до інших медичних закладів, власне, на реабілітацію. До Харкова поранених звозять з усіх гарячих точок – Краматорська, Слов'янська та Ізюма. Маємо сюжет. Життя пройшла в кілька секундах. В шокі.
Було дуже несподівано. Анатолія Самусенка поранили під Краматорськом. Каже, на військову колону сепаратисти напали несподівано. Стріляти почали з кущів. Хто встиг, стріляли. Я ворожок вистрілив. Ну, це так, в нікуди, в кусти. Скуди стріляли, туди стріляли, ну, всліпу. Тяжче поранення у 20-річного нацгвардійця Ярослава Холодницького. На табір, що під Ізюмом, терористи напали вночі 13 травня. Обстріляли із засідки. Кулю отримав, рятуючи товариша. Поступила по рації інформація, що товариші на сусідньому блокпосту ранені і лишені можливості передвігатися. Попросив прикриття, побіжав витаскувати товариша, то вже у нього там скознорені ноги, наскільки я пам'ятаю, кісті там теж пальці потривало. Для всіх трьох хлопців із цієї палати це були перші в житті бої. У найтяжчому стані Антон Магльований з Черкащини. До шпиталю його доправили із Слов'янська. Там десантник захищав телевізійну вежу. Батько одразу приїхав, побачив, що живий, майже здоровий, заспокоївся, поїхав маму. Успокоює. За словами лікарів, такої кількості поранених у цьому харківському шпиталі не бачили за всі роки незалежності. Медики готові постійно приймати бійців із передової. Оснащення та кваліфікація персоналу дозволяють лікувати будь-які поранення. Після таких, після різних бойових дій і поранень, частина людей мають різні ознаки цих пошкоджень, починають від рубців на шкірі, закінчуючи пошкодженням, віддаленими ураженнями і захворюванням, які виникають від цього, там деформуючі артрози, порушення функції органів. Так також і здається знаки звичайної психологічна травма. Після лікування хлопців відправлять на реабілітацію до інших медзакладів. Та вони кажуть, що після одужання всі як один повернуться на службу захищати Україну від терористів. А хто кроме нас? Якраз вчасно прийшов служити. А хто родину захищати буде від таких негодяїв? Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал. Побажаємо здоров'я і швидкого одужання нашим військовим. Дякую, що нас захищаєте. На цьому поки що все. 625, телефон, з яким вас завжди зрозуміють, почують і розкажуть багато нового з України та світу. Нагадаю про наші плани буквально вже за 20 хвилин. У нас буде час важливо, скорочена інформація про події з України та світу. Ну і зустрічаєте мого колегу 19-ті. А тут буде Віталій Гайдукевич. Дякую, що довіряєте. До зустрічі.